В студії новини Андрій Паньків. Вітаю вас. Депутати та члени виконкому Миколичинської сільської ради скерували відкритого листа до голови Івано-Франківської облдержадміністрації Дениса Шмигаля, в якому попросили втрутитися в ситуацію щодо приєднання села Миколичин до Яремчанської об'єднаної територіальної громади. Цей лист оприлюднили сьогодні під час перекриття дороги Н-09 Мукачево-Львів у Миколичині, яке розпочалось близько 11-ї години. Участь у цьому протесті взяло близько 500 жителів Миколичина. Про це повідомив депутат Яремчанської міської ради від села Миколичин Петро Куртяк. Про вимоги тих, хто блокував дорогу ще під час її перекриття, близько півдня нам телефоном розповів сільський голова Миколичина Василь Скірчук. На зборах по обговоренню щодо централізації до об'єднання висловили свою думку, що село велике і самодостатнє, як і по площі, так і по населенню, і по бюджету, і вирішили, щоб воно було як окремо об'єднана територіальна громада. Була проведена сесія, де затверджений протокол зборів сходу селян, і було направлено до обласної державної адміністрації. Обласна державна адміністрація поки що не реагує на такі і не вносить, щоб ми були внесені зміни до перспективного плану. Поки що не вносить, люди зорганізувалися зробити попереджувальну акцію таку по перекриттю дороги, щоб вони нарешті вже б якісь прийняли відповідне рішення. По приблизно понад 300 чоловік вже зараз зібралися. 10 хвилин перекривається дорога, на 10 хвилин пропускається транспорт. Заступниця голови облдержадміністрації Світлана Онищук сьогодні повідомила журналістам Суспільного, що зможе прокоментувати цю ситуацію в понеділок. А я нагадаю, близько сотні жителів Ворохта і Татарова прийшли 16 грудня минулого року до адмінбудівлі, щоб влада роз'яснила, чому їм не дозволяють об'єднатись в єдину громаду. Вони також протестували проти участі в об'єднаній територіальній громаді спільно із містом Яремче. Тоді голова обласної державної адміністрації Денис Шмигаль повідомив, що немає жодних обмежень щодо створення об'єднаної громади Ворохта і Татарова та назвав такі протести передчасними. Ще одна мирна акція протесту відбулася 15 листопада. Тоді близько 150 жителів Ворохта та Татарова прийшли на виїзну сесію обласної ради, яка відбулася у Яремчі. 48 військовослужбовців сьогодні склали присягу на вірність українському народові в Івано-Франківську на площі Соборності. Серед них дві жінки. Проходитимуть службу новобранці у військовій частині 1241 Національної гвардії України, яка дислокується в Івано-Франківську, Калуші та Чернівцях. Як присягали, бачила Оксана Василик. Чесно присягаю українському народу завжди бути йому вірним і вірним, боротьбати Україну, дати її суверенітет. Так, присягу складає Микола Генник із Косівщини. Я пішов служити по своєму бажанню. Не знаю, на мою думку, що кожен хлопець, мужчина має відслужити в армії. Це іменно моя думка. Нацгвардія, не знаю, це вже теж так сподобалось мені більше. І того вибрав Нацгвардію. Спеціальність – це вже після служби побачу. Прослужу півтора року, здобуду багато опиту, надіюсь, і виберу собі свою спеціальність по душі. Віра Бермас – мама військовослужбовця Ростислава. Каже, що її син легко пройшов відбір у Національну гвардію України. Від дому він не хотів їхати, це дійсно. Але рано чи пізно наші мужчини повинні нас оберігати і віддати батьківщині вдову. Наталія Кобітович прийшла підтримати племінника, який служитиме у Національній гвардії України. Хочемо побажати йому здоров'я, успіхів у службі, переживаємо за нього, хвилюємося, бачимо, як він за місяць змужнів. Бажаємо хоча б годинку з ним побути і порадіти за його успіхи. Поруч з нею бабуся новобранця. Щоб здоровий був, бабуся ще почекає, ще на свадьбі побуде. Переживаєте трохи? Переживаю дуже. Дідусь не дожив, дуже був щасливий, коли не дожив. Складати військову присягу до Івано-Франківська приїхали призовники з Миколаївської, Івано-Франківської та Чернівецької областей, розповідає заступник командира військової частини 1241 Національної гвардії України Вадим Ліневський. Вони будуть проходити службу у місті Івано-Франківськ, місто Калуші, місто Чернівці, там, де дислокуються підрозділи нашої військової частини Національної гвардії.
Це військовий ритуал, з давніх давен заведено. Військовослужбовці приймали присягу на вірність, оголошували клятву, що будуть захищати державу, український народ, суверенітет, цілісність, недоторканність України. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Гастрономічний рекорд встановили сьогодні в Івано-Франківську. На Вічовому майдані зварили 1 тонну 442 кілограми банашу. Рекорд фіксували фахівці із книги рекордів України. Як варили гуцульську кашу, бачила Оксана Василик. Варили банош сьогодні з 10-ї години 5 кухарів. Як розповіла шеф-кухарка Олена Жаботинська, для приготування баношу використали 450 літрів молока, 450 літрів води, 240 кілограмів сметани, 60 кілограмів вершкового масла та близько 200 кілограмів крупи. Насправді приготування банушу є складним в таких великих кількостях, тому що треба багато фізичного впливу, треба багато мішати довго, от, щоб не були комочки, щоб гарно жир відділився. От, рецепт обирали спільно, тобто у всіх у нас в 5 шеф-кухарів є свої рецепти, є рецепти там друзів, бабусь, мам. От, і ми робили такі, скажімо, щось середнє між маминим, щось середнє між ресторанним, тому що в такій великій кількості треба враховувати, щоб воно не підгоріло, щоб воно не згорнулося. Тобто, ну, багато є нюансів. Михайло Грибар – один з тих людей, які помішують банош. Щоб воно не прилипало до стінок, згідно, кажуть, кухарі, старанно, вон тепер помінялися, товариші там мішають. Ми старанно то перемішуємо, можете зняти ближче. Поруч з банушем у маленькому казані варять грибну юшку, якою поливатимуть банош. Славик, о, дровішок ще закинь, нехай воно спарюється. Павло Горішевський – представник Національного реєстру рекордів України. Спостерігає за процесом куховарства. Можна сказати попередньо, що попередній рекорд 113 кілограмів банушу, який був зварений, вже є реально побитий, бо тільки на першу закладку пішло продуктів понад 1200 кілограмів. Так що ми вже просто очікуємо кінцевого результату, скільки ж буде об'єм цього банушу. Зварили банош близько 15-ї години. Як ви вже зрозуміли, якщо я вийшов з цим сертифікатом, то національний рекорд України встановлено. Після того, як роздали сертифікати від Національного реєстру рекордів України шеф-кухарям та тим, хто був причетний до варення банушу, стравою почали пригощати франківців. Подавали банош з овечою бринзою, шкварками і грибною підливою. Це дуже смачно, і дуже і м'ясо, і сир, і приправи різні. І згадується відпочинок у горах, і це і українська традиція, які передаються з покоління в покоління. І це є правильне наше бачення світу, і наша Україна завжди буде, якщо буде підтримувати традиції, наша Україна буде жити і процвітати. Зоряні Павликівській також сподобався банош. Дуже смачний. І м'ясо, це під юшка, ця грибна юшка дуже смачна, що ці наші хлопці воєнні рихтували, дуже смачна юшка. І банош смачний. Я перший раз на такому мероприємстві, але дуже смачно. Випадково прийшла і нам сказали, що тут готують банош. Третій годині будуть роздавати. Ми підійшли з цією нашою поліклінікою, щоб скуштувати і попробувати цей банош наш. Нагадаю, що казан для приготування банушу виготовили на Івано-Франківському локомотиво-ремонтному заводі. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і ще один рекорд встановили сьогодні в Івано-Франківську. 660 вифлеємських зірок принесли колядники на Вічовий майдан. Їх порахувала представниця книг рекордів України Юлія Бечай. Кожна з цих зірок унікальна, бо виготовлена їхніми власниками.
Так, ну, мені сподобалось. Я змерз, я голодний. Краще не буває, я вам так чесно кажу. А що можу сказати про свою зірку? Вона зроблена, бачите, як з лінійки. Так. Отут намальовано отак по краях. Якісь солодощі намальовано. А тут такий узор. Попросили піти разом зі школою на це встановлення рекорду. Вифлеємська зірка зроблена з дерева. Тяжка. Висока. У нас тут кольорово виділяється на фоні всіх інших. Ну і на сьогодні це всі новини. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин вийде в понеділок зранку о 7:30. Хай вам щастить!